Національна ідея модерної України. Таку назву має новий ілюстрований альманах від Антіна Мухарського. Це унікальне літературно-мистецьке видання, яке охоплює величезну кількість інтерв'ю, цитат, розмовів та поглядів видатних українців, митців та літераторів на сучасну Україну. Про ідеї цієї збірки поговоримо з автором та ініціатором проєкту, письменником, засновником мистецької платформи «Український культурний фронт» Антіном Мухарським. Отже, колего, я вас вітаю. Доброго дня, Артур. Так, саме колего, тому що ви ще й відомий телевізійний ведучий, але сьогодні будемо про друкований ваш твір говорити. Отже, будь ласка. Ще одна дитина, яка упродовж 9 місяців виношувалася. Саме 9 місяців тому ми розпочали роботу над цим альманахом. І до складу цього унікального видання входить 30 інтерв'ю з видатними українцями. Список отут от знаходиться на клапані. Я, з вашого дозволу, прочитаю декілька прізвищ. Починається з Андруховича Юрія і закінчується Василем Шкляром за алфавітом. Тут представлені роздуми Оксани Забужко, і Романа Балаяна, Ади Миколаївни Роговцева, Олега Скрипки, Левка Лук'яненка, Івана Дзюби, нашого видатного дисидента. 30 прізвищ, кожне з них уособлює собою одного з того, з тих, кого називають лідерами думок, і зрештою людьми, які можуть і мають право все називатися гордістю нації, гордістю народу. Цей альманах ілюстровано роботами наших художників, 35 українських патріотичних плакатів, ми щороку проводимо цей конкурс, і воно буде цікаво всім тим, хто, зрештою, цікавиться тим часом, в якому ми живемо, якось докладає своїх зусиль до побудови нової модерної України. Якщо говорити про ідею, звідки вона з'явилася, який колектив опрацьовував? Ідея з'явилася в 90-му році. Я от чітко пам'ятаю, тоді я був ще студентом театрального за інституту. За часів СРСР. Так, ми брали активну участь у тому, що потім назвали революцію на граніті, така предтеча Майдану. От студентство було авангардом тоді спротиву радянській системі. І от тоді, десь в жовтні 90-го року, на конференції в будинку профспілок, якою керував Доні Олесь, ну, він був одним з лідерів керманичів цієї революції, прозвучало питання з залу. А в чому полягає національна ідея України? Ну, тоді відповідь була простіша, ніж зараз. Вийти із складу СРСР, бо ну, всі майже говорили, вже був приклад прибалтійських республік. А в союзному договорі є пункт аж до виходу із складу СРСР. Потім ця ідея, вона відозмінювалася. На початку 90-х з набуттям незалежності всі говорили про те, що Україна має п'ятий промисловий потенціал, ми будемо жити як у Франції. І от добробут і заможність стали такою квазі-ідеєю українського існування. На жаль, ми отримали, ви знаєте, що купонокарбованці, інфляцію там 1000%. Але потім, коли люди наїлися, напилися і зрештою якось побудували нові хати, помурували нові стіни, зробили євроремонти, в 2004 році от вперше забриніла в просторі разом з Помаранчевим Майданом все ж таки ідея гідності, власної національної честі. І коли нас хотіли так зухвало обдурити, підтасувавши вибори, то народ все ж таки прокинувся. Вже почали більше наголошувати на громадянських правах, що ми не пострадянське стадо, скот, яким можна помикати як завгодно, а все ж таки люди. І люди, які належать скоріше до європейського контексту, бо Європа і цивілізований світ – це передусім ідея, дух, права, закон, гідність, честь. Тобто те, що робить людину людиною. От. Потім всі трансформації під час правління Ющенка, колаборація з колишніми опонентами. І, зрештою, ми дісталися до моменту, коли на трон України забрався відвертий хам, ну, тобто породження отої пострадянської хамської бидлоеліти, дійсно очолила країну. І тоді я сам вже зрозумів, що я не можу стояти осторонь. Тоді з'явився у нас такий союз вольних художників і рухи радикальні. І постала така постать, як Орест Лютий, з'явилася в моєму житті. Тобто я усвідомив, що якщо я хочу змінити щось в своїй країні, я маю мінятися сам і міняти своє життя. І от, змінивши свій особистий простір, я врешті-решт дістався до тієї думки, яка ще в 90-му році
бреніла. В чому ж наша самість? Де ми знаходимося? Звідки ми вийшли? Куди ми йдемо? Чого ми хочемо? Що ми хочемо побудувати? Бо кожен бізнесмен для того, щоб розпочати свою справу, має бізнес-план. Тобто, звідки він починає, через які етапи проходить і куди він хоче дістатися. Так само і ми зараз маємо перед собою сформулювати бажання і візуалізацію цієї України, яку ми хочемо бачити через 5, 10, 15 років. От, і от тут ми якраз намагалися це зробити. По суті, це футурологічне дослідження. Те, що ми хочемо побачити в нашому найближчому, середньостроковому і далекому майбутньому. Якщо говорити про тих, хто доклав руку 30 думок відомих українців, так, вони майже однакові або розбіжні? Контроверсійні думки, ви знаєте, починаючи від таких радикальних, яких, до речі, висловив почесний командир полку «Дніпро-1» Юрій Береза, він підтримав наше видання, я йому за це безмірно вдячний. А таких, знаєте, що Україна має військово-політичний устрій, територіальні громади озброєні і так далі, і досить серйозно, скажімо так, має бути сито, через яке просіваються люди, що брали участь на тому боці у цих подіях воєнних, до таких лівацьких лагідних думок, хай само себе потрошку, потихесеньку лагідно розвивається. Я зі свого досвіду можу сказати, що лагідно не виходить, бо, зокрема, питання мови, як воно стояло 25 років, 27, так воно і стоїть. І тоді так само нас приспали тим, що потихеньку якось ми мову то й вивчимо, і якось воно сама увійде в наш побут. Ні, я зараз все ж таки прихильник більш радикальних дій, які має проводити держава по українізації, от хоча б в рамках українських територій, які є зараз. Як зустрів Дніпро з презентацією цієї? А ще не зустрів. У нас сьогодні ввечері в піцца Вітерано буде презентація. А приходьте о 7:00, о 19:00, так, о 7:00 вечора. А завтра у нас буде концерт Ореста Лютого в Махнопабі, і там ми також презентуємо цю книжку. Так що, дорогі дніпряни, приходьте, з радістю потисну вам руки, підпишу презентаційні примірники. До речі, який наклад? Наклад великого альманаху 1500. Наклад маленької книжки, є ще така маленька, де зібрано тільки тексти, без ілюстрацій, здається, 2000. Так. Ну, в цій студії буває дуже багато відомих українців, і не можу не спитати і вас. Зараз вересень 2017-го. Якою буде Україна в вересні 2018-го? Ваш прогноз? Вона не сильно зміниться за рік. Те, що закінчиться частина війни, от у мене щось нема в цьому сумнівів. Я думаю, що в вересні 2018-го все ж таки українські війська будуть стояти по кордону України, принаймні на сході. Ну, а років через 5-7, в середньо-такій терміновій перспективі, я думаю, що і Крим повернеться в склад до складу України. От, і взагалі почнеться реновація нашого державного проєкту. А сюди зайдуть інвестиції, сюди нарешті, я дуже сподіваюся, прийде закон і право, не сильного, а право закону. Ми ступили на цей цивілізаційний шлях, і цей шлях, він незворотній, я в цьому глибоко переконаний. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Гарної вам презентації. Слава Україні! Героям слава, дякую. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був автор, ініціатор проєкту, письменник, засновник мистецької платформи «Український культурний фронт» Антін Мухарський.